Для маленьких вихованців соціального центру «Добре вдома» провели цікаву подорож у казку. До них завітав інтерактивний ляльковий театр. Це спільна акція Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та обласної бібліотеки для дітей. Детальніше у сюжеті. Представники Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» вже неодноразово співпрацюють з Дніпропетровською обласною бібліотекою для дітей. Тож запросили працівників бібліотеки завітати до дітей соціального центру. Мені здається, це кожній дитині подобається. Це розвиток, це увага, ще раз повторюсь. І це те, що особливо потребують діти, які, на жаль, потрапили у складні життєві обставини. Понад 20 діток різної вікової категорії та з непростою долею. Із захопленням спостерігали за ляльковою виставою, яку підготували працівники бібліотеки. Протягом вистави юні таланти взаємодіяли з акторами та спробували себе у ролі різних персонажей. Хоче вона подивитися, що ж там за ширмою, вона зайде, подивиться. Але в той час вона отримає можливість і самою побути цим героєм, і зробити свою казку. Наприклад, коли ми працюємо з казкотерапією, то в нас не тільки казка, вони беруть героя, одягають на ручку, і вони від його лиця розповідають свою історію. Тобто це розвиток творчості. Працівники Дніпропетровської обласної дитячої бібліотеки завжди доводять, що бібліотека – це сучасний творчий та літературний простір. Вони часто проводять безкоштовні майстер-класи та інтерактиви для всіх охочих дітей. Перший раз ми привезли таку виставу, перший раз в такому форматі зустріч, але сподіваюся, що ми ще завітаємо до інших місць. І я думаю, що до Нового року ми ж таке щось сплануємо, такі плани ми маємо на майбутнє. Як розповіли вихованці соціального центру «Добре вдома», більшість з них ніколи не були у театрі та не бачили подібні вистави. Завдяки Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», бібліотека та театральні вистави дітям запам'ятаються як цікавий, різноманітний та сучасний всесвіт. Маргарита Сопельняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.